Провівши в Україні короткий час в репетиціях, зустрічах, радіо і телеефірах, ми підготувалися до довгоочікуваної поїздки в Норвегію, заради якої перервали подорож по Африці й Південній Європі. Нас, як музичний гурт «Фолькнери», норвежці запросили до участі в цікавенному мистецькому заході в не менш цікавенному місті майже на краю світу. Наша невелосипедна мандрівка на північ почалася у Львівському аеропорту. І цього дня на нас чекали одразу два власних рекорди – найбільша кількість перельотів за день і найпівнічніша точка в усіх наших мандрах. Перша пересадка була в Кракові, і тут до нас приєдналися Алекс та Оксана, котрі організували нам цю поїздку. Хочу який, Марко? Фіолетовий. Прошу. Дай фіолетовий нам. В столиці Норвегії ми вже були трохи втомлені, але через кілька годин чекав ще один переліт. Так, ми в країні, де живуть ось такі друзі. Білі ведмеді. Я от пожимаю від ведмедя. От познімай ведмедя. І зайчик. Зайчик. Як кактус, так? А це хто? І корова. Ще 2 години польоту далі на північ, і ми опиняємося в портовому місті Будо. Вау! Ми в готелі Scandic Habit, і він знаходиться просто на березі моря. І ми зранку просинаємося, такий вид, чайки, море, гори всипані снігом. І така сутінки. Ми кажемо, де світло? А в нас світла нема. Ну так, звісно, що вдень тут світла зимою практично немає, бо ми вже перетнули полярне коло. Знімай колобець. Знімай колобець. Знімай колобець. Ну що ж, малята, це такий своєрідний власний рекорд нашої команди, тому що це найпівнічніша точка в нашому житті. Ми ніколи не бували північніше. До того були в Карелії, в місті Кем, але це набагато південніше, Біле море. Ого. Оце так трубить. А наразі це 67-ма паралель північної широти. Тобто це північніше, ніж полярне коло. Ми вже за полярним колом, уявляєте? І зверніть увагу, який сьогодні доволі похмурий день. Але це насправді не тільки сьогодні. Я так думаю, що це постійно так. Це такий типовий зимовий день в цих краях. Він короткий і більше схожий на якісь сутінки передвечірні. І ще ви, напевно, здивуєтесь, але тут не холодніше, ніж у Львові. Зараз, наприклад, 2 градуси. Це тому, що тут поруч Гольфстрім протікає. І якщо подивитись на температуру в прогнозі, то ви побачите, що над морем навіть тепліше, ніж над землею. Зараз там вглиб материка 0, мінус 2, мінус 4. А якщо далі в море, то плюс 4, 5, 6 навіть. І 2 буба. Важке. Ні, давай чуб. Ти впевнений? Так. Ну добре, давай спробуємо. 15 кілограмів. Давай разом піднімаємо. І опа! Давай я. Давай я. Добре, тепер ти. 20 кілограмів.
Все тут познімай. Місто Будо ще не було кінцевою точкою нашого маршруту. Тут ми провели лише півдоби. Зверніть увагу, як люди залишають деякі аксесуари, я так розумію, на всю зиму. Потім приходять і воно там на місці чекає. Ми продовжили рух вже по морю на швидкісному пасажирському катамарані, яких тут курсує багато. Прямували трохи південніше, до маленького острівця у відкритому океані. Це була цікава мандрівка між неймовірно красивими скелястими островами та узбережжям. Тут нам вперше відкрилися справжні скандинавські краєвиди, які до того ми бачили лише на картинках. Я помітила одну цікаву особливість норвежок. Вони зараз тут сидять на кораблі і в'яжуть, гачкують якісь светри. І навіть дивлюся, дівчинка теж у в'язаному такому красивому светрі, і може мама зв'язала. Холодні народи гріються тим, що самі собі плетуть светри, шапочки і всяке таке. Тим часом кораблик почало добряче погойдувати, з чого ми не дуже раділи. Гойдає дуже сильно, тому що доволі великі хвилі, і цей корабель швидкісний, він просто несеться з нереальною швидкістю. Так? Гойдає нас? Тобі як? Як ти почуваєшся? Ой, наскільки мене вийде. Так, звісно. Почався справжній моптіль. Мені треба на свіже повітря. Бо капець. А найсмішніше в цьому знаєте що? Що я з самого дитинства мріяв бути моряком. На одному з островів була пересадка на інший катер. Типова станція на таких острівцях в маленьких селах виглядає саме так, як склад. Тому що саме це є важливим питанням тут на віддалених островах, особливо віддалених, постачання. Тобто все, що привозять, складується тут відразу на станції, і це є станція-склад. Це Марко мене знімає. О, то Марко оператор. Ого! Мам, я в палату. Привіт. На цьому відрізку почало гойдати набагато сильніше. Ой, йо-моє, а ну чекай, Марко, давай до мене на руки. Тобі погано? Дуже сильно гойдає, дуже сильно, дуже сильно. Ю-ху-ху-ху. Ми вже у відкритому океані, Атлантичний океан. Ху-ху-ху. Тобі як? В моїй палаті зараз будуть падати. Хто? Леті! Ну все, малята. Там це ще було нічого. А тут океан почався. Останні півгодини здавалися нам цілою вічністю. Але от нарешті прибули до пункту призначення. Якщо точніше, Трена – це цілий архіпелаг, що налічує понад 1000 дрібних островів. Проте заселених лише 4 і проживають на них 450 мешканців. Хоч споконвіку Трена була виключно риболовецьким місцем, в наш час вона відома як культурний і мистецький центр з прекрасною природою. Це справді атмосферне місце з особливою аурою.
First of all, it's special because this was one of the oldest settlements in Norway, dated 9,000 years back. They have found objects stating that these are actually from the Stone Age. So people came here, settled down and lived from fishery during the Stone Age. And that's one of the oldest settlements in the whole of Norway. So that's special in that way. And now I think it's special because we are furthest out on the coast. So we are not so connected to the rest. You have to actually get here by boat. It's a long journey and it can be heavy waves as you experienced. So I think it's special in that way that it's very far out and it's tiny. And then we have a combination of culture and the fishing community and some new modern innovations and also an old history and an old culture. And yeah, I guess that's a bit special for people coming here. Головний одноіменний острів Трена має у довжину лише 2,5 кілометри, але тут знайшлося місце для великого музичного фестивалю, який проводиться щоліта. А ще тут є унікальна резиденція для митців – місце, де кожен може втілювати свої творчі ідеї, живучи у затишному будиночку в лоні скандинавської природи. We call it an artist in residence, and we have it as an open call. Everyone can apply to come with some creative projects. It doesn't have to be art, it can be business or other creative things they want to do. So Vegard was one of those who came with making a book about a historical person, Peter Dass, but in a sketched and drawn way. So he made this book. He finished it here together with another guy. And other people come for making a chef's in residence or building a sauna or singing or having workshops. So photographers, filmers, So we are trying to create a little melting pot of interesting international artists and designers and architects. Саме до цієї резиденції ми були запрошені як музичний гурт «Фолькнери» з можливістю виступити на сцені та щось створити. Наш будинок на березі протягом наступних 10 днів зігрівав нас, а острів надихав на творчість. Як результат, ми зняли відео для кліпу на одну з наших пісень. Трена виявилася для нас справді особливим місцем, де ми провели чудовий час, знайшли нових друзів і відкрили багато нового. Більше про це розповімо і покажемо в наступному випуску.